У Смілі 4 січня відбулось вбивство, повідомляють на сайті Національної поліції Черкащини. 73-річного дідуся ударили цеглиною по голові. Близько 18:00 очевидці повідомили до поліції Сміли про те, що у провулку Зирова за школою номер 6 між двома чоловіками відбувається бійка. Правоохоронці оперативно пробули за вказаною адресою. Проте на місці нікого не виявили. Тоді поліцейські обстежили прилеглу територію та у нежитловому будинку знайшли мертвого чоловіка. Він мав травму голови. Негайно на місце події виїхала криміналістична лабораторія, кінологічна служба та працівники карного розшуку головного управління Нацполіції в Черкаській області. Проведеними оперативно-розшуковими заходами особу зловмисника та його адресу проживання оперативники встановили. Поліцейські Черкаського районного управління поліції та бійці батальйону поліції особливого призначення затримали 23-річного жителя Сміли вдома. Як з'ясували слідчі, в ході конфлікту та бійки молодий чоловік вдарив пенсіонера цеглиною по голові. Від отриманих травм потерпілий помер. Зловмисник затягнув мертве тіло до нежитлового будинку і покинув його там, а сам втік. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі слідчими за процесуального керівництва Смілянської окружної прокуратури затриманому повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Санкція передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. Слідство триває.